До класу я вже звикла. І до вчителів також. Вчителі тут дуже гарні, і клас мені також подобається. Що краще, монархія чи республіка? Подумати над цим Вікторія ще матиме час. З мультимедійної дошки на неї дивиться королівська родина Великобританії. Сучасний клас, досвідчений вчитель, 16 однолітків поруч. Вже другий тиждень, як Вікторія звикає до нових умов. Моя мета щодо переведення до цієї школи полягає в тому, що я після своєї сільської школи хочу підтягнути деякі предмети. А саме це фізика, англійська мова, математика. Проста арифметика. Було 15, а лишилося 10 учнів у звичайній малокомплектній школі. Вікторія та ще 4 хлопці – це була основа єдиного повного класу. Живуть за деревами. Ймовірніше за все, саме звідси пішла назва села Задаріївка. Прикордонний регіон, густий ліс, підходить до самої школи. Їй майже піввіку, і вперше за цей час тут не лунав перший дзвоник. Заклад закрили. Діти пішли навчатися до райцентру. 5 учителів також викладали. Один викладав 4-5 предметів вже. Ну що ти зробиш? Нічого ж, бо треба ж було... І труд читав, і фізкультуру вів, і математику, бо я заявки ж подавав, а ніхто ж не прийде, розумієте? Рішення Кабміну – не фінансувати з держбюджету школи, в яких менше 25 учнів. Дітей в Задаріївці прописано багато – Чорнобильська зона. А от живуть одиниці, каже Олександр Архипович. Класи в його школі вже давно не наповнювались, і більшість учнів були на індивідуальному навчанні. Дев'ятий клас був 5, значить вони повний клас, по повній програмі йшли. Де 4 учні, там група називається, там теж по повній програмі майже, тільки там оперативної частини не було. А всі інші, де 2, 3, 1, з першого класу, другий, третій, четвертий там, чи п'ятий, всі вони йшли по індивідуальному. Для маленьких взагалі 5 годин на неділю, на тиждень. А з п'ятого, так там уже 8. За таких умов ні про яку якість освіти мова навіть не йде. Це вже давно зрозуміли на Чернігівщині. Таких малокомплектних шкіл у нас більше, ніж деінде по Україні. Як експеримент, ще у 2004 році в Рібках була створена перша опорна школа. На сьогоднішній день ось вже 16 населених пунктів, 4 автобусами, кожне утро 104 учні, 33 початкованка приїжджають у школу. Цього літа у Рібкінському районі закрито 3 школи. З батьками поговорили, дали вибрати, де саме навчатися їх дітям. Організували підвіз. В цьому році тільки Сіберська школа прийшла до нас, там її теж організували. У цьому році Петрушанська школа прийшла, у цьому році Задарєвська школа, це сюди з Трудового. Діти приїхали в цю школу, Гучинська школа, якщо ви мали можливість спілкуватися, там ще є школа, але вони виказали бажання сьогодні навчатися в цій школі. З Гучина вже другий рік їздить до Ріпок дев'ятикласниця Марія. Дівчина згодна рано вставати і в будь-яку погоду трястися до школи, аби мати якісну освіту. Я неодноразово чула, що діти з цієї школи перемагають районні та обласні олімпіади. І я вирішила, що якщо я сюди прийду, то мені вчителя допоможуть розвинути мої здібності і дадуть мені потрібний багаж знань, які я буду використовувати в подальшому житті. Знання за плечима не носити. До плюсів на користь опорної школи освітяни додають. Навчання в колективі, наявність груп подовженого дня і цілий перелік гуртків. Діти під наглядом від ранку до вечора. Відпочивають спочатку, обідають і залишаються на групі продовженого дня, виконують уроки, додатково займаються. Або ж, звичайно, чи в музичну школу йдуть, чи на якийсь ще інший гурток, якщо вони записані. Тобто час в них зайнятий постійно до автобуса. Своїх дітей не полишила. Наталія Кучерява – одна з 5 вчителів Задаріївської школи. Вчителька молода і вже з досвідом. Одна з вимог сільської громади при ліквідації школи – аби їх вчительці дали нове робоче місце. Сьогодні вона викладає у Рібках і доглядає за дітьми, поки ці не дістануться до своїх домівок. У кожному шкільному автобусі обов'язково присутній супроводжуючий. Я отримую за це 0,5 ставки і також я просто дітей всіх знаю, своїх у школі я ж їх навчала, знаю і так би мовити, це ж не чужа людина прийшла, а я вже їх знаю, знаю, хто на що здатен і як там за ними дивитися, приглядати і їжу ж додому, і на роботу, і додому.
Найновіший з чотирьох у районі автобус, подарований обласною адміністрацією. До нового навчального року районам надали 33 автобуси. Автобуси для освітян – болюче питання. По-перше, їх замало, по-друге, ті, що є, часто не витримують навантаження. Як мінімум ще один новий автобус потрібен, як мінімум треба два замінити 2004 року випуску, які ми підтримали їх життєвий тонус, але, ну, на жаль, дуже часто вони ламаються. Автобуси, при всьому при тому, вони переповнені на сьогодні. На 1 вересня 264 одиниці автобусів лише шкільних, а є ще і орендовані, і інші. Щодня наші шкільні автобуси проїздять до 13 тисяч кілометрів по маршрутах по підвозу дітей. І в перспективі ми стоїмо за те, щоб все-таки опорна школа – це була та, до якої підвозяться діти. Ми свої пропозиції подаємо на Міністерство освіти і науки для того, щоб, і обговорювалося це питання неодноразово в Міністерстві, щоб, можливо, в перспективі були внесені зміни до постанови Кабінету Міністрів і прирівняли наші заклади, до яких підвозяться діти, до опорних шкіл. Опорною школою в області воліють вважати ту, яка надає якісну освіту. Таких на Чернігівщині щонайменше 23. Ті, що перемогли в конкурсі на кращу опорну школу Чернігівщини. Їм фінансова підтримка і нове обладнання. Головне – створити умови для дітей з Ріпок не гірші за столичні. І про дві паралелі, яким доведеться перетнутися – створення освітніх округів і реформа з децентралізації. Розглядали ми можливості наших громад для того, щоб у плані фінансової підтримки шкіл, в тому числі опорних, нема таких громад, які б могли забезпечити функціонування школи. Коли стояло питання про ліквідацію навчальних закладів, на сесії розглядалось можливість в перспективі утримувати навчальний заклад для того, щоб їх не ліквідовувати за рахунок громад. Але сільські голови, які очільники громад, які були присутні на сесії, їм прямо задавали там питання: ви зможете це зробити? Жоден з них не сказав, чи громада візьме на себе відповідальність за утримання школ. Повна мережа опорних шкіл, як на мене, буде створена тоді, коли пройде процес децентралізації. Коли об'єднаються повністю громади, коли пройде цей процес, він має проходити паралельно. Створюється громада, знову ж таки, громада визначає, яка там має бути модель освітня. Це опорна школа, чи там буде філія, чи це будуть підвозити діти. І після цього це буде карта, ось у нас така створена, мережі опорних шкіл. Школа – вона для всіх і стосується кожного. Буде спроможна громада, буде і школа.